Добрий день, ви дивитесь «Дзеркало» та наш огляд подій минулого тижня. Думаю, що тема євроінтеграції втратила актуальність на найближчі 20 років, тому перейдемо до новин нашого міста. Тим паче, що новорічні свята на носу. Ну, не на носу, а на ілюмінованих вулицях міста. І не тільки на вулицях. Всі ми знаємо любов градоначальника до фонтанів та контактних скульптур. На новорічні свята на Покровській площі засяє поєднання цих хобі загальною вартістю 90 тисяч гривень – світловий фонтан. Гроші на цю інсталяцію надали меценати, а змонтували водограй комунальні підприємства «Міськсвітло» та «Спецкомбінат». Він буде працювати тоді, коли включається вечірнє освітлення, тобто десь з півчетвертої, там майже четвертої вечора включається і освітлення, і фонтан, все паралельно. Місто Суми дуже красиве, і все має бути красиве, і має бути яскраво. А на площі Незалежності на День Святого Миколая відкрили міську ялинку. При наличі хорошої погоди постараемся сделать площадь независимости хорошей, святковой, для того, чтобы дети могли здесь отдыхать. Сегодня на площади самый настоящий Сумской Майдан. И я хочу пожелать нашему Сумскому Майдану хорошего настроения и взрослым, и детям. Свято обслуговывали одразу декілька дідів Морозів. Зі свого боку, городяни були щедрими на побажання. Новогодні сказки. Подарунки, щастя. Робот, котоє капульки. Новий рік я хочу конструктор Лего Чима. Миколай, він робить всім добро. І тепер люди теж роблять друг другу добро в честь Святого Миколая. Ну і дарять всякі вкусні речі. Тебе подарили? Да. Що? Мама з папою подарили нож. Шоколадок. Мені хочеться побачити, ну, як зажгуть ялинку. Дуже цікаво. Щоправда, деякі з цих побажань були зовсім нездійсненими. Ми вступили в Євросоюз, тому що дуже хочу. Схаменись, дитинко. Давай щось більш реалістичне. Ну, наприклад, нашестя інопланетян на Баранівку. Хоча й проти інопланетян у нас вже є надійна зброя. У Сумській облдержадміністрації створена робоча група, яка буде збирати та узагальнювати пропозиції від бізнесу, представників соціальної сфери, науки та молоді з метою мінімізації можливих негативних наслідків нашестя інопланетян. Перепрошую, тут мені уточнили, що ця робоча група не проти інопланетян, а проти євроінтеграції. Ну що знову не так? А, виявляється, вона за євроінтеграцію, а проти інопланетян. Тобто проти негативних наслідків клятої євроінтеграції. Щось я зовсім заплутався. Давайте пряму мову. У нас промисловість в бюджет області зменшила на 14,3% відрахування. Тобто, якщо така тенденція буде продовжуватися, то, зрозуміло, вже є питання, як нам вийти з цієї ситуації і що нам дасть, допустимо, Євросоюз чи друга яка-то орган, щоб хоча б призупинити падіння промисловості. Є усвідомлення того, що європейська інтеграція – це реальний шлях, це так воно є, реальний шлях до новітніх технологій, до інвестицій іноземних, до спільного єдиного ринку, тобто до створення умов, реальних умов для покращення добробуту і життя населення області. Ніби на підтвердження цього Віктор Чернявський навів приклад. Коли у 2009 році в Росії, Узбекистані, Казахстані різко скоротилися роботи з розробки нових свердловин, скоротився й попит на труби. Сумському трубному заводу довелося переорієнтуватися на європейські ринки. Ми почали осваювати на цьому підприємстві європейський ринок, тому що наш внутрішній ринок металургійної продукції, він перенасичений. До 2009 року на європейський ринок цей завод металургійної продукції взагалі 0%. Труби, да, були там і в Америці, і в Європі, там, в Норвегії, металургійна продукція. Сьогодні завод робить 1000 тонн щомісячно на Європу. То, що
президент набрался мужности и смелости сказать, что подождите, нам нужно замедлить шаг, чтобы куда-то не вступить и не бросить страну в какой-то хаос. Он гарант Конституции, он должен гарантировать конституционные права прежде всего населения. Ну, а якщо підбити підсумок цієї дискусії, то у нас є зменшення надходжень до бюджету від промисловості на 14% до всяких там асоціацій. А оскільки ринок Європи є перспективним, то нам треба зупинитися, щоб не вступити в хаос. Ви зрозуміли логіку? Я – ні. Особливо я не розумію, для чого створювати робочу групу для подолання наслідків того, чого не буде. Повернімось до попереднього сюжету. Там прозвучала цифра. Обсяг надходжень до бюджету від промисловості зменшений цього року на 14%. Загальне невиконання бюджетних показників десь місяць тому по нашому місту сягало 10%. Незбалансованість бюджету була закладена ще на етапі планування у Мінфіні. Тому з квітня платежі місцевих рад систематично затримувалися. На кінець року розрив, обумовлений завищеними видатками та зниженням надходжень, сягнув піку. Перед новим роком життєдіяльність обласного центру практично паралізована. Всі підприємства працюють відповідно до фінансування. А що у нас з фінансуванням є? Ноль. Шановні, я усім, хто не отримує з бюджету коштів, дозволяю не робити. Тобто Прокопенко коштів не отримує, я дозволяю Прокопенко. Можете перебувати на Пролетарській у своєму офісі і нічого не робити. Зрозуміло? І вам за це нічого не буде. Попри цей дозвіл, директор Зеленбуду запевняє. Сміття прибираємо, дорожки посипаємо. Посадку дерев на цій неділі закінчуємо. Дерева – це кулеподібні клени. Вони замінять ті, що не прижилися або були знищені. Сьогодні ми продовжуємо посадку по вулиці, відновлюємо посадку по вулиці Соборній. От. Близько двох десяток дерев ми замінюємо на такі ж самі шаровидні кльони, але молодші. Зимова посадка – це одна із самих ефективних посадок. Це згідно технології. З таким комом ґрунту дерево можна висаджувати до 15-20 градусів морозу, але на сьогоднішній день температура мінусова, але не критична. Саджанці у запорізькому розсаднику отримали в борг. Так само у борг працює комунальне підприємство «Шлях Рембут». Якщо матеріали для боротьби з ожеледицею вдалося отримати під чесне слово, то пального лишилося на декілька годин роботи. Є й борг з виплати зарплати. Всі готуйте листи до прокурора ще раз. Зрозуміло чи не зрозуміло? Шила, ви готуйте, Вігера, ви готуйте. І пишіть першим пунктом, шановний прокурор, не можу виконувати обов'язки перед містом Суми, хай державне казначейство разом з Кабінетом міністрів та інше виконує наші обов'язки на свій розсуд. Іншого вже немає у нас шляху. Достатньо істеричний підхід до боротьби за фінанси територіальної громади. Однак емоції у даному випадку викликані нездатністю міської влади виконувати власні функції, бо де-факто управляє фінансами громади не міськрада, а Мінфін. Я сьогодні найщасливіший чоловік. У мене на розрахованих счетах по спецфонду 42 мільйони гривень, ні копійки проплатити не можу. Поэтому Сумская громада накопила серьезный финансовый ресурс для того, чтобы войти в Новый год с хорошим запасом денежным финансовым ресурсом. 23-го нам отключат газ. Серед тих, хто може скласти сумну кампанію мерії, обласний госпіталь для ветеранів війни, обласна дитяча лікарня, четверта міська лікарня, аграрний університет, Сумський університет, педуніверситет, два дитсадки, прокуратура, податкова, центри зайнятості, військова частина і виправна колонія. Окрім фінансових проблем, ще й кадрові.
На минулому тижні пішли з посад директор міського водоканалу Василь Гура та начальник міського відділу житлового господарства Вадим Костенко. Про причини їх одночасного уходу залишається тільки гадати. Новим начальником водоканалу призначений Анатолій Сагач, який до цього працював директором будівельної компанії «Номак Інвест». Тобто він чомусь не з Макіївки. Геннадій Михайлович, як же ж глибина компромісу? Я чомусь завжди вважав, що бажаючих побудувати у Сумах черговий торговий центр дуже багато. Тим паче у таких козирних місцях, як вулиці Черепіна або Інтернаціоналістів. Однак результати останнього аукціону з продажу земельних ділянок трохи розчарували. Всього було подано 2 заявки на кожен лот. По кожному крокували двічі. Право оренди земельної ділянки під будівництво було продано за 29,5 тисяч річної оплати приватному підприємцю, а ділянка у 4 гектара дісталася товариству «Епіцентр». Національна мережа будівельних гіпермаркетів викупила її за 4 мільйони 115 тисяч гривень. К кінцю января всі документи розрішительні, які потрібні будуть, этому победителю. Все он получит, это умовы обмеження, декларация, ну и начало строительства. Я дійсно цим задоволений. 4 роки завдяки невизначеному законодавчому полю, а також іншим факторам і чинникам цього ми не проводили. Але сьогодні відбувся аукціон, і це тільки перший аукціон. В подальшому всі земельні ділянки, які вільні від забудови, будуть проходити аукціон. І це наповнення міського бюджету. Ми чекали це 6 років, щоб в місті Суми був такий торговельний центр. І сьогодні я задоволений тим, що саме «Епіцентр» одержав перемогу в цьому аукціоні, тому що тільки 2 міста – місто Суми і місто Житомир – залишилися без національної мережі. Ну що ж, доходи від продажу землі та майна – підуть у бюджет розвитку міста і, враховуючи плачевний стан міських фінансів, зайвими не будуть. Хоча скористатися ними буде проблематично і наступного року, бо в проєкті бюджету 2014 року такі ж дірки, як і цього року. І перекривати їх держава буде за рахунок місцевих бюджетів. Хоча, з іншого боку, держава і сама має що продати, аби не залізати у кишеню місту. Наприклад, «Сумихімпром». Уряд прийняв рішення про продаж контрольного пакету акцій цього підприємства у наступному році. Стартова ціна – 405 мільйонів гривень. Умова – погашення боргу перед державою у розмірі 110 мільйонів. Загальна ж сума боргів «Сумихімпрома» складає 1 мільярд 390 мільйонів гривень. Оскільки підприємство вже знаходиться в управлінні «Титану України», який контролюється ДФ Груп Дмитра Фірташа, саме він, Фірташ, скоріше всього і буде новим власником. За останні 20 років, на жаль, «Сумихімпром» втратив свою роль містоутворюючого підприємства. Наївно сподіватися, що приватизація підприємства поверне йому цю роль, тим паче, що менеджмент на ньому вже від Дмитра Фірташа, а ситуація на ринку добрів навряд чи зміниться. В цій ситуації головне – зберегти саме виробництво та робочі місця. Гарантією цього є те, що у титановій імперії українського олігарха «Сумихімпрому» відведена одна з ключових позицій, і сумна доля Селмі його, скоріше всього, не чекає. На минулому тижні вирішувалася доля ще одного підприємства, можливо, навіть більш важливого для життєзабезпечення Сум, ніж «Хімпром». На сесії міськради депутати погодили інвестиційну програму реконструкції Суми Теплоенерго. Програма, яка передбачає практично модернізацію всієї системи нашої техніки, включаючи сюди мережі, котельні і ЦТП. Загальна вартість програми складає близько 20 мільйонів гривень. Після реконструкції увесь майновий комплекс залишиться на балансі міста. Також не передбачається збільшення тарифу, принаймні для населення, на наступний рік. Реалізація програми має стартувати наступного року.
Наступного ж року у Сумах має поменшати білбордів та вивісок у центрі міста. Виконавчий комітет обласного центру затвердив правила розміщення зовнішньої реклами. В них місто поділене на зони. В історичній частині свавілля рекламістів буде максимально обмежено. В ній ми пропонуємо от ту, що не на є саму жорстку, ну, з другої сторони, жорстка може звучити у нас по-сумськи, а по європейським правилам це звичайне відношення к історичній частині, к його охоронним требованням, к візуалізації. І от в цій частині практично в ній буде запрещено крупні бікборди, перетяги, розміщення фасада, фасадних каких-то об'єктів рекламних возможне. Друга зона включає в себе вулицю Харківську, проспект Шевченка, а також територію від Покровської площі до автовокзалу. Вимоги в ній більш м'які, але великі рекламні носії також під забороною. Я так думаю, что количество сноса или количество объектов, которые попадут в невідповідність до этих условий, будут очень большие. Но я думаю, как когда-то этот документ надо начинать. И вот та расширенная информация, отношение общественности города, вас, журналистов, по поводу того, что иногда мы уже город не видим из-за наших сетилайтов, бікбордів, розтяжок, вона, в общем-то, об'єктивна. На думку головного архітектора, обмеження не приведуть до зменшення коштів до міського бюджету. Цього року місто заробило на рекламі понад 1 мільйон гривень. Тобто ще одним напрямком героїчної боротьби буде самочинна реклама. Так само, як боротьба з мафами. Тим паче, що остання завершилася тимчасовою перемогою. На сегодняшний день размещение тимчасових споруд самочинного характера в городе призупинено. Мы сегодня не видим вновь появившихся групп отдельно стоящих тимчасових споруд, а отдельных, там, спрятанных за углами. Цьогоріч демонтували 150 незаконних кіосків, на що витратили близько 100 тисяч бюджетних коштів. Боротьба з мафами триватиме і наступного року. У нас где-то в городе осталось порядка 80, ну где-то до 100 киосков, которые мы должны в следующем году довести до логического завершения и очистить город от тимчасових споруд. Головним завданням на 2014 рік головний архітектор Сум називає наведення ладу в історичній частині міста та упорядкування торгових точок навколо центрального ринку. Ну а про головні завдання Сумського майдану, як же ж без нього, і, зрозуміло, об'єднаної опозиції, ми поговоримо з головою обласної організації партії «Батьківщина» Олександром Лисенком. Пане Олександре, ви щойно приїхали з засідання Погоджувальної ради, де обговорювали бюджет. А цей випуск ми почали з того, з проблем фінансування видатків бюджету. Як на вашу думку, бюджет наступного року, він реалістичний, чи нам знову чекати такої кризи місцевих платежів? Ви знаєте, не хотілося б казати, що чекати кризи, не хочеться лякати людей просто, що. Але бюджет є не кращий, ніж на цей рік, на наступний рік бюджет є не кращий, ніж на цей. Чому? Тому що сьогодні влада ж наступає, і Міністерство фінансів в обличчі влади наступає на ті ж самі граблі. Сьогодні формується бюджет згори вниз. Сьогодні місцевим бюджетам, місцевим громадським, місцевим радам дають сьогодні показники завищені на формування бюджету місцевого. Наскільки я знаю, вони були завищені десь на 10%, і саме це відсоток невиконання бюджету по нашому місту. Влада себе страхує на той випадок, що не вистачить в державі коштів, і вони себе сьогодні страхують. Це такою страховкою є також і сьогодні робота нашого Держказначейства, яке не пропускає кошти. Чому не пропускає? Тому що є невиконання державного бюджету. І тому що сьогодні вони хочуть діри в державному бюджеті латати сьогодні нашими місцевими коштами. Чи буде так і у наступному році? Буде таке ж саме і в наступному році, або може ще й гірше. Чому? Тому що показники, які дають на формування бюджету місцевого, сьогодні є вищі, чим в попередньому році, коли ми приймали бюджет міста Суми. І це каже про те, що у нас не буде можливості
опять же ж, виконувати свої повноваження, тому що держава дає сьогодні місцевим бюджетам, місцевим радам делеговані повноваження, це виплата зарплат бюджетникам, це учителям, медичним працівникам, іншим бюджетним сферам. От. І коли не вистачає коштів, то вже місцеві бюджети туди оплачують ці статті, делеговані ці повноваження, статті розходів своїми коштами. А це наші кошти із ремонту доріг, це з ремонту тротуарів, ремонту під'їздів і житлового фонду. І на наступний рік ситуація така ж сама, вона не змінюється в бюджеті. Тоді повернемось до Майдану. В Києві на Народному віччі було створено таке народне об'єднання «Майдан». Це народний рух чи це громадське об'єднання? Що це? Ну, я думаю, що це громадський народний рух. Угу. І я думаю, те, що зробили в Києві, ми мітинг в Сумах починався також о 12-й годині в неділю, як і в Києві. І ми не знали ще про створення цього громадського об'єднання, цього громадського народного руху. От, але за моєю особистою пропозицією, на мітингу в кінці я також озвучив те, що сьогодні ми готуємо вже 2 місяці, ми сьогодні внутрі нашої партійної організації і депутатської фракції, ми балакаємо про створення опозиційного виконкому. І сьогодні ми йдемо на те, щоб сьогодні не створити не опозиційний виконком, а сьогодні ми йдемо на те, щоб створити сьогодні громадський народний виконком. Угу. Що це таке, хто входить? Ну, пропозиція, ми на мітингу на Народному віччі озвучили це. Да? Я озвучив, що у нас буде таке створення, ми будемо створювати обов'язково. Це паралельний орган виконавчої влади в місті Суми. Тобто ми будемо, громадський у нас є, в Раді у нас є депутати від опозиції, є депутати від Батьківщини. Ми там можемо хоч щось, якісь проекти рішення свої і контролювати дії влади. Да? В виконкомі там 50 на 50, партія регіонів і рідне місто. Тому ми хочемо створити сьогодні громадський народний виконком, який буде контролювати діяльність виконавчих органів влади і структур місцевого самоврядування. От. Ми хочемо сьогодні контролювати… Хто входить до цього? Ми хочемо, щоб туди входили не партійні представники від партії, а щоб туди входили спеціалісти з медицини, з освіти, з сфери житлово-комунальної. Ми хочемо, щоб туди входили представники будинкових комітетів. Ми хочемо, щоб туди входили представники квартальних комітетів. Тобто це такі громадські виконавці? Громадські виконавці. Які завдання ставить перед собою цей громадський виконком? Які вони можуть бути? Основне завдання – це контроль за використанням бюджетних коштів. Ми хочемо, щоб все було прозоро, всі тендери були прозорі, щоб вони вчасно проходили, щоб ми мали можливість використати наші кошти, які ми відраховуємо до бюджету, щоб ми їх мали використовувати так, як це має бути згідно закону. Також ми хочемо конкретно, якщо сказати, ми хочемо взяти під контроль, під чіткий контроль суми житло. Сьогодні це найболючіша проблема в місті Суми. Депутатський корпус Батьківщини сьогодні, вже ми боремося з цим 2 роки. От, я хочу сказати, сподвижки є, але під кожен раз, як ми вже доходимо до якогось фінального вирішення цього питання, звільняють керівника цього підприємства, призначають другого і все починається заново. Ми хочемо сказати, що сьогодні чого ми створимо виконком, тому що у виконкома є повноваження не такі, як в Раді, інші повноваження. І ми хочемо контролювати ці повноваження. Ми хочемо контролювати сьогодні ремонт доріг, ми хочемо контролювати сьогодні ремонт тротуарів, ми хочемо сьогодні контролювати виділення коштів і їх освоєння на закупівлю медичного обладнання, на закупівлю техніки до шкіл, на контроль харчування в школах, на контроль тих самих ліжок, про які я вже майже рік кажу, які не придбають ніяк у дитячу лікарню Святої Зінаїди. От на такі питання. Які сьогодні те, про що у людей сьогодні болить? Першочергове. І знаходячись у громадському виконкомі, людина може сама впливати на вирішення цих питань шляхом наших депутатських проєктів рішень. Дякую.